Національний банк може запровадити 3% збір під час продажу купівлі безготівкової валюти. Передбачається, що даний податок зачепить лише безготівкові операції. Але він не зможе не позначитися на валютному ринку в цілому, вважають експерти. На їхню думку, у першу чергу збір зробить економічно невигідною гру на курсі, оскільки немає гарантії, що долар зросте більш ніж на 3%, а податок потрібно буде заплатити наперед. Відповідно, скоротиться попит на валюту на міжбанківському ринку. Якщо зараз НБУ змушений продавати валюту із золотовалютних резервів, аби утримати курс, то, увівши згаданий податок, йому доведеться її купувати з тією ж метою, кажуть експерти.